Тернопільські пішоходи незадоволені станом автошляхів та тротуарів. Надзвичайно складним видався останній тиждень, коли вдень близько нуля, вночі мороз, а на дорогах та тротуарах справжня ковзанка. Це підтверджують медики і реєструють суттєве зростання травматизму серед тернополян. Більшість травм важкі, які потребують госпіталізації. Майже 300 травмованих від початку року довелось шпиталізувати, розповідають лікарі. Якщо ожеледиться на вулиці, випадає сніг, то само собою збільшується ймовірність отримати якусь травму. І кількість людей, які звертаються на прийом до травмпункту, відповідно до того збільшується. Зараз за добу в нас в середньому звертаються 40-50 чоловік. Дуже важкість травм, дуже складні травми приходять. Найчастіше люди травмують руки, ноги, грудну клітку, інколи голову, розповідає Ігор Ковальчук. За останню добу 27 березня до травпункту лікарні швидкої допомоги Тернополя звернулось більш як 40 потерпілих. 20 з них травмувались на вулиці. Процентів 70-60, напевно, все-таки трапляється на вулиці, на тротуарах, прибудинкових територіях, особливо багато прибудинкових територіях. На проїжджих частинах теж буває, тому що ми записуємо, де впала і коли впала, і механізм отриманий, який механізм і де це було. Медики звертаються до тернополян та мешканців області. Якщо плануєте виходити на вулицю під час відлиги та коли ожеледиться, не пийте спиртного. Часто, розповідає лікар-травматолог, саме це стає причиною серйозних травмувань. Алкоголь менше вживати, тому що дуже багато травм, які поступають в стані. Основна причина яких – це вживання алкоголю. Крім того, що ще слизько, людина все рівно втрачає і координацію, і рухи. Аби не травмуватись, лікарі радять не поспішати, коли під ногами ожеледиться, ступати на всю підошву, не тримати руки в кишенях, не ходити краєм дороги. Особливо уважними радять бути літнім людям та вагітним жінкам.